Україна продовжує втрачати на війні героїв сьогодення. Так, у боротьбі за свободу своєї держави загинув закарпатець Юрій Качур. Прощалися із військовим сьогодні у Успенському соборі. Солдат, навідник 2-го гірсько-штурмового відділення 1-го гірсько-штурмового батальйону 128-ї окремо гірсько-штурмової бригади. Загинув він 20 березня 2022 року, захищаючи батьківщину та всіх нас від підступного та безжального ворога. В останню путь героя провели з молитвою та сльозами на очах. Я моє, возве до мені і услышу його, сони пісно скорби і з моєю прославлю його, долготою дней сповню його. І явлю йому спасення моє, слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині присно і віковані. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя. За сумлінну службу та боротьбу з ворогом пліч-опліч полеглому бійцю подякували побратими. Продовж місяця гинуть найкращі сини України. Свої життя вони покладають за волю народу та свободу своєї батьківщини. Про їх подвиги писатимуть у книгах, а пам'ять житиме у серцях кожного з нас вічно, адже герої не вмирають.